У нас є свій чемпіон весняної частини, правильно ж? Так, і хоча от у другій шістці опинилася Сталь, проте всі ви помітили, яких обертів набрала ця команда навесні. І навіть за деякими показниками вона перевершила Шахтар. Звичайно, що велика заслуга у цьому тренера Леоніда Кучука. І саме з ним у нас є великий ексклюзивний матеріал, велике інтерв'ю. І я одразу хочу звернути вашу увагу на фантастично заряджені очі Леоніда Кучука. Дивіться. Кам'янська Сталь – головне відкриття весняної частини сезону. За 4 матчі команда, яку в міжсезоні очолив Леонід Кучук, набрала 10 очок. Стільки ж у лідера Шахтаря. Однак сталевари ще й перевершили команду Фонсеки за різницею забитих і пропущених. Я вважаю, що ми зробили великий шаг. Чому? Тому що, ну, можна сказати, що навіть я перевірив команду, команда перевірила мене. Чому? Тому що я ставив собі задачу, я її не афішував, 100% результат. И я должен был, как тренер, понять, команда сможет этого добиться или нет. Во-первых, результат не только от меня или от команды зависит. Результат зависит от многих вещей, вплоть до того, от футбольного поля, от водителя, который тебя везет, от человека, который убирает твою комнату, и кто готовит тебе обед, ужин. Все это зависит, все играет на результат. Поэтому, скажем, многих вещей нету, я понимаю, что их нету. Многие вещи нужно сделать, я тоже понимаю. Я доволен тем, что как команда за этот результат, ну, скажем так, борется. Маючи кам'янську прописку, Сталь базується у Києві. Домашні матчі грає у Дніпрі, а тренується у Харкові. Це постійні переїзди, які неодмінно впливають на стан футболістів. Я бы не сказал, что стресс. Я говорю, любой тренер должен работать. Вот сейчас условия такие. Условия игры, как я говорю, они вот такие, которые ты их можешь, может быть, чуть-чуть улучшить, может быть, ухудшишь. Ухудшишь, если ты начнешь ныть сам. А ты не должен ныть, потому что на тебя смотрят. Ты должен, как я говорю, я сажусь в поезд, в автобус, заставляя всех, если иногда жалею, там вдруг у кого-то там отпускают, я говорю, все вперед, в ружье, так как называют. Чому, якщо ти почнеш нити, це нічого не вийде? На своїй першій зустрічі з командою Леонід Кучук сказав, що хоче, щоб суперник перед грою зі Сталлю здригався. Після двохрічної творчої паузи у тренера багато нових ідей, як це зробити. За перші 4 тури Сталь змінила 5 тактичних схем. Леонід Кучук знав, як необхідно ефективно грати у чемпіонаті України. Один футболіст, такий Юрій Подишов, мені розказав, одну такую историю, он говорит, били в 8, били в 9, и попали мы 0-9. Вот этого я не хочу, понимаете. Лучше попадать, говорит, скажем, когда соперник не ждет, возможно, ему кажется, что он тебя возит, ты ему отдаешь преимущество в какой-то момент, в какое-то время. Но потом, как я говорю, в боксе нужно пробить боксера или пробить команду. Вот это я называю сделать хороший результат. У матчі з непоступливою Олександрією Сталь програвала по ходу. Але ще до власного голу тренер побачив непомітний боксерський удар, після якого зрозумів, що його команда не програє. Це є в грі завжди незаметний нюанс. Там був момент, коли я зрозумів все. Там був стик одного футболіста, стик в стик. І наш футболіст виграв цей стик. Очень серьезного футболиста, который стыки не проигрывает. Ну, я понял, что это все. Я, скажем так, не люблю футболистов. Ну, вот как-то было одно время, как бы на таких техничных футболистов, расслабленных, как я говорю. Они вроде все мягко делали, все, но когда встречали такое активное сопротивление, ну, как бы, они почему-то растворялись. Это, ну, тогда в футбольном мире называлось полотера. Да, и я очень ясно уяснил, что полотера не играет в футбол. Футбол – это контактный вид спорта, скоростный, силовой, еще раз повторяю, контакты, где всегда очень много контактов. Ну, приведу пример. Значит, в последней нашей игре с Александрией, Александрия нарушила 28 раз, было, ну, скажем, нарушение правил. Но это одна команда, да? Мы нарушили 17. За одні зимові збори Кучуку вдалося повністю змінити гру команди. До того ж, розкрити найкращі чесноти окремих футболістів, які до його приходу не феєрили.
тот же Корика может играть еще сильнее. Вот я с ним как бы потихонечку общаюсь и говорю, ну, Кваме, ты, говорю, ты понимаешь, что ты можешь играть на другом уровне? Характерная особенность, что Васин добегает, часто добегает. Знаете. Он бы, как бы, я считаю, что недооценен. Он форвард недооценен. Почему? Он очень быстрый, очень мощный. Тренер должен подойти так, чтобы относительно твоего подбора этих футболистов выстроить игру. С одним футболистами ты можешь выстроить тики-таки. Со вторыми ты можешь сборную Исландии выстроить. С третьими ты можешь выстроить, ну, как говорят, сборную Беларуси или Украину выстроить. Это же ясно и понятно. Но, когда ты выстраиваешь, ты должен каждого футболиста увидеть его сильные стороны и использовать его именно сильные стороны, а не слабые. А мы пытаемся иногда слабые стороны использовать. У каждого таланта он какой-то потолок свой, но нужно его просто уметь раскрывать. Вот я считаю, умение раскрыть футболіста – это вот это талант тренера. Після переможної гри над Олександрією на запитання, що ж він впродовж матчу сказав автору хет-трику Карі-Карі, Леонід Кучук пожартував, що розповів анекдот. У тренера з його досвідом завжди знайдуться слова, як підняти настрій. Насчет, как говорили, тики-таки іспанського футболу. Гаврилов розказав історію про московський Спартак. Когда Гаврилов, Шавло, говорит, или вернее Гаврилов подходит к Шафло, слушай, давай, говорит, подержим мяч, а то у нас одного футболиста нет. Он говорит, кого? Он ему говорит, тебя. За 4 тури з Леонідом Кучуком «Сталь» набрала на 4 очки менше, ніж за 18 турів з голландськими фахівцями. Хоча сам тренер говорить, що поки встиг поставити гру, а на побудову команди потрібно більше часу. Ми, чесно кажучи, от коли спілкувалися з Кучуком, я не відкрив для себе нього. Він може жартувати, він може посміхатися. Тому що так, коли подивишся на футбольному полі, він постійно в грі, він щось комусь кричить, щось показує, такі очі оці всі. Олександр Олексійович, повернувся тренер, який, в принципі, пам'ятаєте, ми колись, як тільки він прийшов в Арсенал, ми казали, для чого нам там ті от такі тренери, що в нас своїх немає. Він дав результат з Арсеналом. Потім пішов у нього там Кубань, Локомотив, потім пауза. Зараз він взявся просто за просту команду. От як ви оцінюєте його вчинок? Не, ну, команду видно по почерку тренера. Если перед этим был голландец, и мы с вами говорили о том, что во что играют, вообще непонятно. Что сегодня видно, что это команда тренера, фамилия тренера Кучук. Значит, поэтому можем пожелать. А вот это, знаете, мне кажется, что найкраще. Вот, что ты можешь не дивитися на игру команд, ну, не дивитися, в яких майках команда, правильно? Ти відразу пізнаєш, кажеш, оце команда Кучука, як оце команда Лобановського, оце команда там такого, оце команда, це, напевне, головне, що може має зробити тренер. Максим. Ну, это уже по истечению времени, конечно. Если опытный тренер, то, естественно. Сейчас в наших реалиях да, видно, когда приходит тренер с мыслью, там, с пониманием, как команде играть. И сразу через 2-3 игры уже понимаешь, что действительно эта команда Кучука уже играет. Ну, але найголовніше те, що він сказав, Олександр, ви працювали в 90-х, правда ж? Що він казав, тренер не повинен робити? Головне, він не повинен нити. Гдирати, я кажу українське, ну, таке гарне слово, гдирати. Ви ж розумієте, це зараз він вже говорить, коли взяв очки, тоді будь-який тренер буде вам розказувати, на мажорних нотах і анекдоти вспоминати. А якщо, так сказати, щось непорядок в турнірній таблиці, то особо там не подухаришся.